спостережено в 70. На цих кадрах Денис Жембровський коментує ситуацію під час несення служби. Але сьогодні він залишився лише у пам'яті колег і на фотографіях. 10 лютого минуло 2 роки від трагічної загибелі правоохоронця. Він потрапив під обстріли градів у Краматорську. Очільник обласної поліції Юрій Педус каже, був близько знайомий із Денисом. Він працював дільничним інспектором, я працював слідчим. Ми майже разом починали. Я запам'ятав Дениса дуже справедливою людиною, людиною, яка прагнула щось завжди змінити в кращу сторону. Він такий був відвертий і чистий і в погляді, і в діях, і в рішеннях. Ворожий снаряд потрапив на територію дислокації зведеного загону правоохоронців. Денис якраз знаходився там. Це було його 2-е відрядження на схід України, і за кілька днів він мав повернутися додому. Як син, це дитина була така, що, знаєте, від Бога. Він завжди поздравляв з днем народженням. І так він дуже такий, що і зустріне з роботи, і завжди квіти принесе. Залишилася журба, залишилася... Ой, таке бажання, щоб, кажеться, щоб він уже повернувся. Це було більше щастя. В роковини загибелі Дениса колеги згадують його лише хорошими словами. Кажуть, був надзвичайно порядною людиною і дійсно хорошим спеціалістом. До могили на Алеї Слави Центрального міського кладовища принесли квіти співробітники, друзі і рідні. Навіть чоловіки ледь стримують сльози. Його смерть дуже тяжко. От коли мені дружина сказала, що приїдеш до Олега і скажи, чи це він, чи не він, я просто не міг перезвонити і тяжко було дуже в душі сказати, що це дійсно Денис. Віталій Шведа показує кабінет, де працював правоохоронець. Дениса називає не лише колегою, а навіть братом. Каже, того разу до зони АТО мав поїхати він, а не Денис. У нас був, можна сказати, змагання. І хотів їхати тут зведений загін і я, і він. Ну, так склалося, що він поїхав, а я залишився. Це втрата товариша, друга, навіть брата. Денис Жембровський прослужив у міліції 17 років. Йому посмертно присвоїли звання підполковника міліції та нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Мав дружину і мріяв про дітей. Загинув у 33 роки. Юлія Бабаєва, новини, телеканал Вінниччина.